Ви дивитеся ток-шоу «Мир чи війна» і продовжуємо розмову, яку ми назвали «Бюджет 2021. Діагноз – бідність». І у цій частині ми поговоримо про протести підприємців, бюджет та локдаун, а також матимемо включення з Майдану День Незалежності, де і в цей час протестують представники ФОПівців. Так і до нас доєдналися до нашої розмови заступник міністра економіки України Тарас Качка та член політради партії «Опозиційна платформа за життя» Андрій Спаський. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Так, і давайте вже договоримо на ті теми, про які ми говорили у нас в минулому блоці. От тоді у нас пані Лесінь не встигла завершити свою думку, і далі продовжимо вже по нашому сценарію. Ви знаєте, власне, я хотіла погодитися з паном Юрієм Бойко. Це буває нечасто, але в одному він чітко і ясно сказав, людей не цікавлять оці всі наші розмови, людей цікавить, що буде далі. В перерві я мала можливість поспілкуватись з пані Ніною, і я перевірила, ну, власне, свої відчуття, тому що в мене мама теж вчитель. Вона працювала все життя в соціальній сфері. І я точно знаю, що ніколи достойного рівня оплати праці не було. Пані Ніна підтвердила те саме. Я запитала, чи були роки і періоди, коли ви отримували нормальну заробітну плату і не вимушені були допрацьовувати десь? Вона сказала, на жаль, ні. В цій країні ні. Про що це свідчить? Що, можливо, проблема не лише в кількості грошей, а в ефективності їх використання. І якщо ми бачимо на сайті НСЗУ 26 тисяч середня заробітна плата, а людина отримує 3800, то, мабуть, щось відбувається не так. Тому ми, як народні депутати, я вважаю, маємо, по-перше, я погоджуюсь, дійсно, при перших змінах до державного бюджету особисто я буду підтримувати. Пріоритетом має бути медицина. І друге, внести зміни в законодавство таким чином, щоб таких диспропорцій і несправедливості не було. Тетяна, пані Тетяна. Пані Леся, ви коли говорите про те, що там, можливо, головні лікарі забирають собі зарплату і там інформуєте медсестру про те, що вона має розбиратися в тому, як відбувається фінансування, ні, вона не повинна. Не вона повинна знати, як якісно надавати нам медичні послуги, як якісно нас лікувати. Так, так. Да? Ви ж народний депутат, вже півтора роки. Ви знали раніше про те, що, можливо, головні лікарі виставлять собі високу зарплату, а молодшому медичному персоналу низьку. То чому ви, маючи стільки часу, депутатські повноваження, не внесли ці поправки з тим, щоб встановити чітку градацію від головного лікаря до медсестри? Пані Тетяна, я працюю в комітеті непрофільному. Найперше, я працюю... Послухайте, будь ласка, ви ж задали мені питання. Непрофільний, по-друге, наскільки я знаю, що мої колеги з профільного комітету працюють над цим питанням і зараз готують законодавчу базу, щоб уникати таких диспропорцій. І ви чули, як ви представник як і виконавчої влади, так і від парламентарів, в тому числі провладної фракції, щодо їх відношення до тої реформи. Ви знаєте, це таке перший раз. Давайте так, вже не будемо заглиблюватися в цю дискусію. І наступного тижня говорять, ми його будемо завтра переглядати. Тетяна, а скажіть, будь ласка, взагалі таке в історії України. Може, ви знаєте роки, коли медики по гарній реформі чи системі отримували гідну заробітну плату. Пані Лесю, якщо ви скажете, щоб вже давайте завершити з медичною темою, зараз ми озвучимо Завжди має бути медицина в пріоритеті, а не лише в цьому році. Медицина і освіта має бути в пріоритеті завжди. Пані Лесю, почули вас, і я сподіваюся, що ми ваші напрацювання побачимо найближчого часу. Пане Вадиме, дуже хотіла би висловитися. Я тут точно хотів би, щоб ми спустили накал. Пані Леся, це одна з тих депутаток, які дійсно хочуть розібратися і допомогти. Це справедливо. Те, що потрібно розібратися, як фінансується охорона здоров'я і який порядок розподілу коштів Національної служби охорони здоров'я, тому що це виконавчий орган влади. Це однозначно потрібно Вадим, робити. Так розбирайтесь, але, і півтора роки але я намагаюсь, маєте депутатські повноваження. Тетяна, я ж тебе не перебував. Я хочу просто, щоб ми чітко розуміли, дивіться, коли ви кажете, Леся, що потрібно виключно одним комусь віддати пріоритет, то інші будуть, скажімо, дивитись на нас і казати, а ми чим хуже освіта, чим вона хуже, шахтарі і так далі. Тому тут бюджет, він має бути максимально збалансований, бюджет має бути обличчям влади. Правильно сказав Ярослав, якщо обличчя влади, правоохоронні органи, правоохоронні структури і Офіс Президента, це таке обличчя. Якщо ми говоримо, що ми максимально віддаємо на соціальні видатки, мається на увазі медики,
Тому що вони мають бути не тільки дофінансовані, вони мають не виїхати за кордон. Показують же, що сьогодні наших медиків готові прийняти в будь-якій країні, навіть без знання мови і так далі. Головне, щоб була кваліфікація. Освітяни, вони сьогодні на 15 мільярдів теж недофінансовані. І коли ми тоді проводили, як Батьківщина, правку, що це 3 мінімальних заробітних плати, і Гройсман тоді зміг це перевести в перехідні положення, досі уряд, ще з минулих там, з часів, скажімо, Порошенка, досі уряд і освітянам не підвищив заробітні плати. Правильно сказали, коли ми говоримо про Збройні Сили України, ми говоримо про Збройні Сили України, а не про Національну гвардію, поліцію, СБУ. І це важливі речі. Я хотів, щоб тут ви точно зауважили, коли ви працюєте в своєму комітеті, щоб ви чітко говорили про пріоритети. Тому що коли ми виходимо через рік, ми показуємо своє обличчя. Я розумію, що всі бюджети антисоціальні. Всі. Тому що соціальні видатки з 2014 року постійно скорочуються. Але слухайте, якщо вже провели верифікацію, якщо прийняли закон, якщо скоротили ці соціальні видатки, скоротили субсидії, то зробіть так, щоб людям дійсно достойні були оплати. І я закінчу. Думку, правильно сказала, і правильно повністю сказала лікар. Коли ви вже приєднаєте мінімальну заробітну плату до фактичного прожиткового мінімуму, або навпаки, зробити так, щоб єдина тарифна сітка не працювала з прожиткового мінімуму, який ви встановили в бюджеті, або з фактичного, ми вже чули ці пропозиції, або з мінімальної заробітної плати. І це важливо. І нагаяти час. Давайте так, рухаємося далі. Ми зараз багато говорили про заробітні плати медиків, але трошки забули поговорити про вакцинацію. Бо всі ми розуміємо, поки не буде масової вакцинації, проблема ковіду не вирішиться. Так от, за даними МОЗ, вже у квітні, можливо, трохи раніше, ми отримаємо першу вакцину. Але ж епідемія на цьому не завершиться. Ну, є ще інформація, що, можливо, навіть у лютому. Але при цьому цього тижня поважне всесвітньо відоме видання The Economist прогнозувало, як розповсюджуватиметься вакцина по світу. Так от, Україну віднесли до категорії бідних країн, яка отримує вакцину серед останніх. І за прогнозами це відбудеться не лише тільки весною 2022 року. Ми зараз говоримо про масову вакцинацію. Тобто те, що ми отримуємо цієї весни, це буде лише невеличка частина. І оце насправді дуже важливо. Хто готовий? Я прошу коментувати. Ви тільки що коментували, пане Вадиме. Давайте, хто в нас, можливо, але ще не коментував. Але я просто тут в темі. Пан Железняк, будь ласка. Да. Щодо вакцини. Там є декілька проблемних моментів, які треба розуміти. Перше. Це наявність грошей, щоб закупити вакцину. Так, нам буде надано на 4 мільйони, я сподіваюся, що це правда, а не маніпуляція від уряду, на 4 мільйони громадян вакцина. Але це замало. І 2,6 мільярди гривень для того, щоб ми їх закупили, це теж замало. А друга проблема, і вона теж найбільша, якщо ви подивитесь, що обговорюють зараз політики інших країн, Сполучених Штатів, Європі, вони обговорюють вже давно план вакцинації. Це дуже складний процес. Це насправді найбільша логістична операція в світі. Тому що її треба доставити, вакцина не може довго зберігатися, її треба організувати в процес, щоб воно було нормальне і таке інше. Третє. Це реєстрація вакцини в Україні. Слава Богу, що на минулому тижні ми всі з вами прийняли закон від там Ольги Стефанишини з «Голосу» і інших колег, до речі, дякую всім, хто приєднався, про те, що ми вакцину хоча б не реєструємо 5 місяців, 5 днів. Якщо це вакцина від коронавірусу, 5 днів. І зараз, у нас гроші немає на те, що її купити. І зараз те, що ми повинні зробити, це два завдання для депутатів. Я зараз хочу, щоб ми перейшли справді до конструктиву і вийшли з цієї пропозиції. Перше. І наскільки мені відомо, від моєї, знову ж таки, моєї колеги з комітету, вже вони на комітеті схвалили конкретний план, як повинна бути вакцинація. Оцей план, там багато депутатів підписалися. Дай Боже, в січні ми приймаємо, це хоча б буде. Тому що, якщо ми від влади знову от будемо очікувати, що вони будуть так же готувати вакцинацію, як і боротьбу з коронавірусом на початку, то я думаю, що у нас тоді навіть ці дати будуть дуже оптимістичні. Друге, це справді більше грошей. Ті гроші, які є в спецфонді від «Нафтогазу» і таке інше, пробачте, але я скажу правду. Це те ж саме, що записати, що ми туди додамо ще гроші від видобутку нафти на Марсі або там на місяці. Гроші віртуальні. Так, це віртуальні, там воно навіть технічно неможливо.
Але, ну, значить, якщо ми переглядаємо бюджет, я тут справді підтверджую, що пані Леся одна із тих, хто, ну, хоче розібратися і може з цим допомогти, то давайте, ну, от у нас є дві сфери, щонайменше, які треба поставити пріоритет. Оплата лікарям, щоб вони не виїхали. Пробачте, якщо в Польщі 21 тисяча доларів на місяць, на рік, а у нас 3,5, ну, зрозуміло, що куди поїдуть лікарі. А друге, це на вакцину. Якщо буде можливості, то треба ще й про освітян подумати. Ну, дуже простий план, який можна реалізувати до лютого місяця, і тоді ми будемо всі сидіти тут і хвалити владу за її дії, незалежно від опозиції, коаліції, а не критикувати по об'єктивним обставинам, в тому числі, коли тут на моєму місці сидить лікар і розповідає реальні цифри, скільки вона заробляє грошей. Але варто тут пояснити суть взагалі, от те, що ви зараз показуєте. Є країни, які об'єдналися в COVAX. Є перелік країн, які отримують безкоштовно дози вакцин. Безкоштовні. Але ж є інша категорія. Ті, які можуть за це платити. Що відбувається вони, в Україні? Отримують. Що відбувається в Україні? В Україні пропонується і визначили. Я не знаю, по якій формулі. COVAX визначив, що ми там 130-та країна. Визначили, що нам потрібно на 4 мільйони людей 8 мільйонів доз. Тобто 2 рази там, на рік і так далі. Вони дають нам 4 мільйони безкоштовно вакцин. Але є інша черга, і тут важливо, щоб ми над цим працювали, якщо у нас є кошти закладені в бюджеті. Інша черга говорить про те, що визначені заводи, в тому числі в Індії і так далі, вже де Pfizer буде Pfizer і BioNTech, які будуть проводити масові виробництва цих вакцин, де можна купити вакцину. Що це означає? Вона буде коштувати десь від 15 до 40 доларів, де можна купити. Що це означає? Це означає, що Україна може ще на 20 мільйонів людей, які можуть за це заплатити. Але для депутати цього треба кошти мати. Ми ж зводимося до того, послухайте, що на це кошти немає. 2,6 мільярди, що ви виділили. Я намагаюся вам сказати, 2,6 мільярдів – це для людей, які не можуть собі 1,5 тисячі гривень знайти для вакцинації. А це означає, що ми мало забезпечених забезпечимо безкоштовно. А ті люди, які можуть за сьогодні заплатити, Вадиму, за себе, не чуєте, підприємці, за ті, які працюють, мають заробітні плати, вони можуть отримати вакцину, пане Вадиме, заплативши за неї. Вас, ось і все. Микола, це дві скорить, речі досить важливі, щоб всі розуміли. Не потрібно людям, які можуть заплатити, Микола, витрачати кошти за державний бюджет. Якщо брати наше населення, так, і той рівень заробітних плат, який падає щороку, і взагалі скільки у нас люди заробляють, чи зможуть дозволити собі за ці ж там 20, 40, 50 доларів в залежності від комерційної ціни українці купити цю вакцину? Перше. Я вважаю, що, учитывая, що у такого заболевания, як COVID, головна зона риска – це пенсіонери, то 11 мільйонів пенсіонерів, на них должно быть предусмотрено соответствующее финансирование для их вакцинирования в первую очередь. Второе. Вот, вы знаете, надо исходить в первую очередь из мнения людей. Я, опять же, вот, по горячему еще не так давно закончилась избирательная кампания в местные советы. Я общался с огромным количеством людей. Для людей важно первое, чтобы это было добровольное вакцинирование, чтобы это не было принудительное, потому что достаточно много конспирологии у нас в прессе в отношении там, принудительного вакцинирования. Люди этого не хотят. Но большинство людей, вот с кем общаешься, простых людей, неподготовленных, они хотят вакцинироваться. Готовы вакцинироваться, они понимают, что такие заболевания человечество всегда побеждало только через вакцину. Я вот неделю назад был на другом канале, где мне задавали вопросы в отношении того, что вот глава политического совета нашей партии Виктор Медведчук общался с коллегами из Российской Федерации, договорился о том, что на нашем предприятии, украинском предприятии «Биолек» можно будет выпускать российскую вакцину «Спутник Ви». И на меня напали со всех сторон в отношении того, как вы могли подумать и так далее. Вот я могу сказать точку зрения одесситов. Люди вообще... Вот они говорят, уберите вообще политическую составляющую из этого вопроса. Если эта вакцина рабочая, если она нормальная, мы считаем, что она должна работать в Украине. Это абсолютно простые люди. Из того, что вот я читал, опять же, в прессе видел, что российская вакцина «Спутник Ви» находится на третьем этапе клинических испытаний. Ни одна из других вакцин, ни файзеровская вакцина, ни
и так далее, не прошла, то есть третий этап не закончен. Третий этап это... Как не закончено? Як, у нас три вакцины. Сейчас, вот, слушайте, ну, але давайте, не российская вакцина не сертифицирована. Определяет, третий этап, определяет. Давайте разберем, можно я закончу, буквально несколько фраз, я закончу, вы дальше прокомментируете. Он определяет, то есть первые два этапа, они характеризуют безопасность вакцины. Третий этап характеризует процент ее эффективности. То, что она там на уровне 90-95%, это уже доказано. Там они как бы высчитывают уже окончательный процент. Вопрос в том, что, допустим, та же файзеровская вакцина, вы совершенно правильно сказали в отношении логистики, минус 70 градусов, я прошу прощения, для ее хранения и много других вещей. На сегодняшний день, если посчитать, какие вложения нужны в инфраструктуру медицинскую, дополнительно украинскую медицинскую инфраструктуру для использования файзеровской вакцины, это ну, деньги, которые еще далеко даже эти деньги не посчитаны. Мне кажется, что нам нужно вот два момента, опять же, вы совершенно правильно сказали. Первое, это вернуться к теме нормального финансирования медицинской сети, профинансировать нормально наш медицинский персонал, профинансировать медицинское оборудование, отказаться от дурацкой реформы и действительно финансировать на этом этапе коечный фонд и идти совершенно по другой реформе, по пути другой реформы страховой медицины, а в вопросе вакцины убрать политическую составляющую, и если российская вакцина эффективна, пойти по этому пути, тем более, что ее можно производить на украинском предприятии и еще с этого получать дополнительные доходы в наш бюджет. Почули вас. Насправді маємо йти далі, але лише на правах того, що ви ще не висловлювалися. Да. Будь ласка, пару слів буквально, Андрій Спаський, і рухаємося далі. В мірі существують 4 вакцини. Это Pfizer, Moderna, Sputnik 5 і англійська вакцина. Sputnik 12. І англійська вакцина. Все они на... Джонсон и Джонсон є. Ну, основные. Ну, давайте основные. Не будем говорить ну, одночасно. Ну, пробачте, ну, хорошо, основные. Они проходят все этапы своей сертификации и так далее. На третьем этапе, сейчас на первом месте стоит спутник, который был задекларирован. Да. Не. Смотрите. Второе. Неправда то, что говорите вы. Неправда заключается в том, что вы говорите, что украинцев провакцинируют. Это неправда. То, что нам будет поставлен Pfizer на 8 миллионов доз, это 4 миллиона населения Украины будет вакцинировано. 4 миллиона это 5%. Чтобы бесплатно. Вакцина бесплатно, хорошо. Чтобы вакцина эффективно действовала, надо вакцинировать сколько? Примерно 75%, да, населения. Нет, чтобы 52. Остановить... Сколько? 52. Пан Андрей, 52. Ваша позиция, ну, хочется почути. Позиция короткая в том, что опять включилась политика, обманут же также украинцев относительно повышения зарплат, пенсии, врачам, учителям, также обманут их с вакциной. Вакцинацию никто не получит в следующем году однозначно. Потому что то, что предложили, говорят, российскую вакцину, предложили выпускать в Харькове на украинском предприятии украинскую вакцину. И предложили, берите, выпускайте, вам рабочие места, вы ее можете продавать. То есть Украина, кроме этого, сможет ее продать и заработать деньги. Питання в тому, що якщо, заступник міністра якщо хтось хоче виробляти, хай виробляє. Так дайте, да, дайте разрешение. Ні, чекайте, дайте разрешение в тому, ви же блокируєте. Ніхто нічого не блокує. Можна блокувати те, що пропонується, а те, що стає хтось в позу і каже, ви спочатку щось погодьте, ми потім будемо щось робити. Так а не робиться. Ті ж самі, той самий Pfizer. Почули, той самий, почули так не робиться. А чому Pfizer каже, що давайте закриваємо тему, пане Андрію. Закриваємо тему, ми не встигнемо поговорити про бюджет. У нас ще купа питань. Давайте так. Швидко. Насправді, пане Тарасе, ми ще... Шановні гості, пане Андрію, пане Тарасе, ну почуйте, пане Андрію. Пане Андрію, пане Тарасе, ми мусимо... Вакцинуйте населення України наступного року. Пане Андрію, я до вас звертаюся. Пане Андрію, зверніть на мене увагу, будь ласка. Знову ж таки, питання полягає в тому, що на сьогоднішній день є розуміння того, що в рамках Коваксу у нас буде 8 мільйонів доз. Так, 5% чекайте, чекайте, чекайте. Колеги, 5% у нас є у школі, коли...
найбільш вірогідні не можуть наговоритися. Давайте так. Вас зараз не чути. Глядачі вас не розуміють, бо ви говорите одночасно. Так, шановні, ми мусимо міняти тему і говорити про бюджет. Я перепрошую. Пане Тарасе, пане Андрію. Ви вже визнали, що Спутник В – це афіора? Ні, ми нічого не знаємо. Просто у нас сьогодні народні депутати і політика немає представників Міністерства охорони здоров'я, хто б міг більш фахово говорити. Заради об'єктивності в цій студії немає жодного спеціаліста по вакцині. Дякую, що ви оголосили нам. Закрили тему, висловилися, кожен сказав свою думку. Думки можуть бути різні. В нашій країні це не заборонено висловлювати приватну думку. Знаєте, що вигідно, якщо ви не знаєте. Пане Андрію, пане Тарасе, що ви бюджету? Вже 16 тисяч нас померли. Пане Андрію, ви бачуєте нас? Цього тижня Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. В порівнянні з першою редакцією зменшено видатки. На жаль, відміняється в нас поки що підвищення мінімальної заробітної платні. Немає грошей поки що на підвищення зарплат медикам, вчителям. І як на вакцину ми тільки що теж проговорили. Але разом з тим, давайте перед тим, як обговорити цю тему, зараз послухаємо коментар одного з народних депутатів, який, на нашу думку, відображає те, яким буде цей бюджет і ситуацію в економіці в цілому. Ми розуміємо з вами, що ми бідна країна, і це факт. Ми розуміємо з вами, що 30 років цю країну доводили до того стану, в якому вона є. Ми розуміємо з вами, що ми не можемо забезпечити заробітні плати вчителям, заробітні плати медикам, і не можемо забезпечити пенсії на рівні європейських. Не можемо забезпечити в країні, в якій половина економіки, а можливо і більше, перебуває в тіні. Це слова народного депутата, слуга народу, це голова комітету з питань податкової та митної політики. Пане Тарасе, тому питання до вас, власне, до бюджету. Розкажіть нам, чому все ж таки пріоритети були розставлені в бік одних і не в бік інших? Ми говорили в першій частині нашої програми, що обділили трошки медиків, натомість Генпрокуратуру, Офіс Генпрокурора, Офіс Президента, Апарат Верховної Ради, там підвищення у рази, ДБР там плюс 75%. От чи ви вважаєте цей бюджет збалансованим? Питання полягає в тому, що питання відсотків, воно є досить маніпулятивним. Давайте брати абсолютні цифри. В абсолютних цифрах якраз таки збільшення йде в бік і освіти, і медицини, і так далі. Тобто ці якраз таки оце вічна дискусія з приводу підвищення в відсотках на утримання тих чи інших інституцій. Це не лише цього року, це майже кожного року повторюється, але ці відсотки, вони дуже-дуже маніпулятивні. Тобто треба брати до уваги абсолютні цифри. Якщо ми говоримо про абсолютні цифри, то в нас якраз таки, ну, в принципі, бюджет є збалансований, пріоритети в основному розставлені в бік якраз таки соціального захисту і соціальної допомоги, там, де є збільшення в абсолютних цифрах, це стосується здебільшого підтримки соціальної людей по різних програмах. Але при цьому треба також розуміти, що у нас всі бюджети розвиваються досить еволюційно, тобто це зміна в обсягах фінансування не є такою радикальною, як може це видатись з деяких зауважень. Тому в цілому цей бюджет є збалансований і виходить з тих параметрів можливостей фінансування, які в нас існують на наступний рік. Тому, відповідно, була скоригована і дохідна, і видаткова частина. Але, знову ж таки, у випадку, якщо наша економіка нормально відстрибне в наступному році, цілком можливе коригування і в позитивний бік. Чи є в цьому бюджеті люфти, маневри? Чи може, от якщо у нас якесь ЧП в країні трапиться, де нам взяти гроші, додаткові резерви? Чи є таке місце, де там ці резерви лежать? Дивлячись, про яке ЧП ви говорите, я думаю, що той досвід, який є цього року, пов'язаний з ковідом, тобто ми бачили, що фактично навесні цього року ми створили дуже великий, як в межах бюджету, фонд на ЧП, тобто те, що називається ковідний фонд, але це де-юре трошки ширше, ніж реагування на пандемію, тому там видатки досить різні зібрані. Але тим не менш, власне, це вже досвід, який може бути використаний, але я думаю, що я сподіваюся, там не думаю, а всі ми сподіваємося, що ми обійдемось без ЧП, а будемо жити нормально і передбачувано.
Головною темою на цьому тижні, окрім бюджету, були і протести підприємців. Ми всі бачили, що відбувалося на Майдані. Тисячі людей вийшли, був сльозогінний газ, був деякий розгін. Да? Правоохоронці заявили, що 40 представників, силовиків постраждали. Я прошу наших редакторів показати, нагадати, да? Як, що було на Майдані. Отпусти! Родич наш брат! Що це таке? Таке, знаєте, трохи дежавю. І зараз пропоную послухати мого колегу Даніла Снісара, який зараз знаходиться на Майдані Незалежності. Вітаю тебе, Даніле. Як ти нас чуєш? Скажи, будь ласка, яка зараз ситуація на Майдані? Чи вітаю, триває протест? Вітаю, Романе, чую. Так, сейф. ФОПС, збережіть ФОПи на Майдані Незалежності. Продовжується протест підприємців, які з'їхалися з різних регіонів України сюди, у центр столиці. Сьогодні тут навіть розгорнули польову кухню. Хоча чим ближче до ночі, тим кількість активістів, кількість підприємців, які беруть участь у акції, зменшується. Поменшало тут і правоохоронців, хоча продовжують поліцейські та спецпризначенці слідкувати за правопорядком по периметру Майдану. І загалом сьогодні день тут минув спокійно, жодних провокацій, правопорушень не було зафіксовано, і мітингарі перебувають тут і надалі. Даніла, як люди пояснюють свої вимоги і що кажуть про локдаун? Дійсно, серед вимог підприємців є кілька основних вимог. Головна з них – це скасування обов'язкової наявності касових апаратів, які мають запровадити з 2022 року, а також збільшення допомоги або збільшення уваги до бізнесу під час карантину, під час так званого локдауну і, звісно ж, дозвіл на продовження і нормальну роботу під час запровадження додаткових карантинних обмежень. Про це, я думаю, краще запитати в одного з підприємців, який тут зараз з нами перебуває на Майдані. Будь ласка, представтеся, розкажіть. Роберт Іванчо. Ще раз, будь ласка. Роберт Іванчо, місто Мукачево, ФОП другої категорії. Розкажіть, яким, з якою справою ви займаєтесь? Продаю будівельні матеріали. Власне, можете пояснити, як зараз впливає локдаун, який запровадять, на роботу підприємців і, в принципі, чого ви вимагаєте тут? Рух «Сейфоб» взагалі має таку позицію чітку, що запровадження локдауну, якщо запровадить держава локдаун в силу тих чи інших обставин, то вона повинна його запровадити для всіх без виключень. І для чиновників в тому числі. Того, що не може підприємець не працювати, а чиновник сидіти в кабінеті і отримувати заробітну плату. Це нечесно. Або держава робить локдаун і закриває всіх на карантин і думає, який механізм відшкодування зробити для всіх, без виключення громадян України і підприємців, або працюють всі з збереженням карантинних норм. Якщо говорити про цю акцію протесту, то як довго ви плануєте тут і далі перебувати разом з однодумцями? Ми будемо тут до втілення вимог нашого руху «Сейфоб». Тобто до того часу, поки закон 3853-1 або 3853-2 і 3993 не буде прийнятий в цілому. Можливо, якщо буде на то депутатська воля або воля президента, то вони можуть домовитися і норми цих законопроєктів з'єднати в один. І нам без різниці, хто буде автором цього законопроєкту, але для того, щоб зняти напругу в суспільстві і між підприємництвом, то повинні прийняти ці норми і нарешті завершити цю історію, щоб підприємці роз'їхалися по домам працювати, наповнювати бюджет нашої держави своїми податками, а не стояти тут і мітингувати. Тобто, як бачимо, акція протесту продовжується і далі.
Даніле, дякуємо тобі за таке змістовне, цікаве включення і повертаємося до дискусії в студії. Напевно, пані Тетяно, питання до вас. Про які законопроекти зараз іде мова, щоб ми глядачам нагадали? І чи дійсно ці вимоги, які озвучують підприємці, їх можливо виконати? І чи не постраждає від того бюджет? І чи не постраждає від того, постраждають підприємці? Те, що сьогодні підприємці стоять на Майдані, фактично з початку цього тижня, є наслідком того, що півтора роки з ними не вівся діалог і не велась комунікація. Що трапилось півтора роки тому? Півтора роки тому в оцьому такому дуже швидкому темпі принтера, чи там як цей турборежим, були ухвалені у вересні 2019 року два закони, якими вводилася тотальна фіскалізація, чи то касовий апарат, кожному підприємцю, окрім підприємців першої групи, це там фактично ринки і такі зовсім дрібненькі індивідуали. А півтора роки не велась дискусія. Маємо закінчувати, я перепрошую, вже зараз має бути реклама. Пане Ярославе, ми вам дамо завершити думку. І пане Ярославе, ви наступний у третьому блоці. Цю тему продовжуємо за 10 хвилин.